Якісна профільна освіта. Кожній дитині в обласному центрі школи презентували свої профільні класи. В такий спосіб міське управління освіти сприяє професійній орієнтації старшокласників і формує в них стратегічний підхід до вибору майбутньої професії. Адже, як свідчить статистика, на момент закінчення школи 70% випускників ще не можуть визначитися із професією. У цьому їм покликаний допомогти міський проєкт «Якісна профільна освіта кожній дитині». Його метою є підвищення профорієнтації, поінформованості учнів і їх батьків. Під час презентації 11 директорів центральних кропивницьких шкіл розповіли про свої заклади і про організацію профільного навчання в 10-11 класах. Наш навчальний заклад давно має різні профілі, але інформаційно-технологічний напрямок – це 10-11 клас, такі напрямки, як інформатика, технології. Але вони на сьогоднішній день, IT-технології, дуже продвинуті в світі. І IT-технології, вони можуть бути і в медицині, і в інженерії, і в педагогіці, як сьогодні вже доказано, і в багатьох інших профілях. Тому дитина майбутнього – це дитина, яка буде дуже добре розбиратися у технологіях. За останні 10 років наша школа збільшилась майже втричі по кількості дітей. Через те, що ми вибрали нормальний профіль, це економіка і право, це спеціальності, які завжди потрібні, які вічні. Ось зараз ринок землі відкриється, значить потрібні будуть і юристи, і економісти, і ще більше. Тому наші діти будуть, як кажуть, у ціні. Діти йдуть, діти отримують дуже добру освіту.